З початку проведення антитерористичної операції по 26 липня в Україні загинули 1129 мирних жителів. Майже 3,5 тисячі осіб поранені, повідомляють в ООН. Кількість жертв може бути і більшою, рапортують у організації, адже достеменно встановити точні дані щодо жертв вкрай складно. У звіті ООН також йдеться, що на сході України озброєні особи продовжують викрадати, утримувати під вартою, катувати і страчувати людей. Загострення ситуації на Донбасі негативно позначається і на решті країни, адже в інших регіонах України необхідно тимчасово розселити понад 100 тисяч біженців.